відбудуємо. Вітаю у програмі «Відкритий простір» з Марго Власовою. У попередній програмі ми зустрічались з Наталією Присухіною, директоркою школи управління будівельними проектами ProPM Construction. Обговорювали важливість органів самоврядування та громади у процесах відбудови. Сьогодні обговоримо досвід країн у відбудові, що постраждали від війн та катастроф. Доброго дня, Наталю. Доброго. Ваша школа зробила цикл програм, де є дослідження уроків з відбудови європейських міст після Другої світової війни. Яких помилок нам слід уникнути в нашій відбудові і чому важливо враховувати ці уроки? Давайте спробуємо розібратися в цьому. Чому ми, як школа управління будівельними проектами, взагалі взялися за вивчення цих кейсів? Насправді дуже просто. Будь-який проектний підхід за будь-якою методологією, яку б не взяли, а я дуже люблю методологію PRINCE2, це британський стандарт з управління проектами. Будь-яка методологія нам говорить про те, що якщо перед нами стоїть задача реалізувати проект, особливо проект, який ми ніколи ще не реалізовували, а перед нами і стоїть така задача, то перше, що ми маємо зробити, це learning from experience, тобто навчитися з уже існуючого досвіду. Тобто це частина методології управління проектами дослідження такого досвіду. І от давайте візьмемо, до прикладу, Лондон. Я дуже теж люблю цей кейс. Всі ці ролики з дослідженням є на YouTube-каналі школи нашої ProPM. Заходьте, будь ласка, дивіться. Але давайте от візьмемо, чому так важливо вивчати ось цей попередній досвід. Тому що це дасть нам змогу забрати з собою в наш проект або в програму проєктів все хороше і не брати з собою що? Все помилки. Помилки і не тягнути за собою помилки. Давайте візьмемо приклад Лондона. Він мені дуже-дуже подобається. І, наприклад, кейс Лондон і офіси. До відома аудиторії нашої слухачів, що Лондон після Другої світової війни став, по суті, діловим центром номер один світу. Там, не знаю, вони, один чи два вони з Нью-Йорком сперечаються. Але завдяки чому? При плануванні Лондона, при візії Лондона, ті, хто займалися його майстер-плануванням, генеральним плануванням, передбачили, що не вистачало офісів до війни. І що це означає? Що офісів і після війни також не буде вистачати. І великі ділянки центральної частини міста Лондона були забудовані саме офісними приміщеннями. І коли війна скінчилася, бізнес почав відновлюватися. Лондон запропонував світу діловому комфортні, класні офісні приміщення за новими стандартами одразу після Другої світової війни. Тобто, ось те, чому ми можемо навчитися у кейсу Лондона. Давайте подумаємо про нашу... Так, і вони це розробляли і саме в період так, війни. Так. Давайте візьмемо негативний досвід. Тобто, чому я зараз просто хочу ці кейси не просто показати нашим слухачам як цікаві історії, а просто як важливий елемент проектного управління проектами, управління великим проектом, верніше, програмою проєктів, як відбудова України. Але давайте візьмемо далеко ходити, давайте візьмемо Україну. Після 2014 року в місті Харкові були встановлені модульні містечка. Я особисто бачила цілу низку відеосюжетів, ви можете подивитись, наше телебачення знімало про цей невдалий досвід ще до 2022 року. Вони були напівпорожні, низька якість цих модульних містечок, вони перетворювалися на гетто та на проживання неблагополучних людей. Тобто відсутня була певна соціалізація цих людей. Інфраструктури нема, далеко від міста, там, ніяких умов. Там багато умов, всього, там всі ці сюжети розбирають. І от давайте, 24.02, що відбувається, ми всі знову починаємо масово їх встановлювати. Причому досвід нас поляки застерігали, і це є у нас в кейсах на відео. Роттердам і все решта кажуть, не будуйте модульні містечка. Угу. Тобто це хибне рішення, воно може бути на якійсь дуже короткостроковій перспективі, він дуже коротко, дуже точково, і то радше для будівельників, а не для постійного проживання, для будівельників, які відновлюють, а не для постійного проживання мешканців. Не робіть цієї помилки. І от Україна що встановила велику кількість модульних містечок. І от декілька місяців тому я особисто чула, як пані Верещук повідомила, що модульні містечка, на жаль, як проект себе не виправдали, вони напівпорожні.
і українці в них не хочуть жити. Угу. І от ми знову повертаємося, чому ж так відбулося, якщо ми не просто досвід Другої світової, да, відбудови міст після Другої світової війни, ми, власне, наш досвід не переосмислили. Тому що, відповідь, ми не маємо в нашій культурі, на жаль, українській, культурі, яку і ми це маємо змінювати, і проектний підхід, він пропонує нам цей інструмент як рефлексія. Ми мало рефлексуємо індивідуально і колективно. Тобто, насправді, що мало би відбутися? От наші, да, там, ті влада, да, якби вони користувались проектним підходом, вони би переосмислили і не наробили би стільки хибних рішень. А так, я знаю випадки взагалі такі кричущі, коли встановлювалися модульні містечки, для того, щоб провести туди воду, виділялися десятки мільйонів гривень для того, щоб провести воду і комунікації до цього модульного містечка. Так чи не краще було б ці десятки мільйонів гривень витратити на те, щоб реконструювати гуртожитки, або побудувати справжнє нормальне житло, капітальне, хай і тимчасове, хай і гуртожитки, але це капітальне житло. Може, не було такої кількості просто житла, а людей було забагато, ну, можливо, і так. Просто тут в чому питання? Питання в тому, що ми не рефлексуємо. І от наша спроба от розібратися з цими кейсами відбудови міст після стихійних лих і катастроф, це якраз і є та рефлексія, що ми можемо з собою забрати, а що нам не варто брати. І це, власне, такий, знаєте, спосіб опанувати цю рефлексію. Пішли далі. Ви задавали питання, чому навчитися, які є приклади показові, які є не показові. На мою думку, що всі абсолютно кейси, які ми розглянули, вони є показовими. Тому що якщо слідувати певній методології, то з них можна навіть з маленького кейсу витягнути, знаєте, алгоритм і плюси, і дії. Мінуси, так, навіть там з відбудови Познані. Тобто це інструмент, розумієте, цей рефлексивний інструмент. Він дає змогу витягнути і плюси, і мінуси. Але я хотіла би поговорити про явно для мене позитивні приклади і негативні. Позитивні, на мою думку, це кейс Варшави, Лондона, Роттердама. Чому? Чому? Давайте Варшава. Варшава, в чому плюс був дуже великий їхньої відбудови, що у них було створено агентство відбудови Варшави, і в цьому агентстві вони з'єднали людей, які займалися як вирішенням короткострокових задач. А короткострокових задач дуже багато, ми всі це знаємо, надати тимчасовий прихисток, відновити від завалів, там те, що можна, те, що небезпечне, розваляти. Тобто велика кількість таких короткострокових задач, які потрібно вирішити, розчистити дороги, да, там, певні там зібрати, законсервувати пам'ятки архітектури, які ще потім далі можна буде відновити. Тобто, насправді, короткострокових задач дуже багато. Але водночас в цій самій інституції вони об'єднали разом людей, які відповідали за довгострокове бачення. Тобто у них відбувся абсолютно повний баланс короткострокової, да, візії, дії, які потрібні зробити, і довгострокової. І вони віднайшли цей правильний баланс. Тобто це і, звісно, те, як Варшава з пам'ятками архітектури, Впоралася, це теж грандіозно, тому що на той час існувала така концепція, що не варто відновлювати, якщо воно зруйновано, а варшавці і поляки взагалі кажуть про те, так якщо ми це не відбудуємо так, як воно було, навіть якщо воно зруйновано, то де ж та наша власна ідентичність? Як ми зрозуміємо, хто ми, якщо центр розбомблений вщент, і нас не лякає те, що ми це відбудуємо заново, але ми віднайдемо свою ідентичність, для нас це значно важливіше. І вони наперекір просто існуючій тоді доктрині, що не треба відновлювати, займатися відновленням, якщо воно вщент зруйновано, вони все-таки відбудувалися. І поляки вважають це одним з найуспішніших рішень, яке взагалі вони прийняли, яке відбулося з містом Варшавою. Наприклад, візьмемо Дрезден. Дрезден пішов зовсім іншим шляхом. Дрезден збудував абсолютно модерністське місто, в центрі розбомблене, але у людей залишилася ота жага і бажання оцієї своєї власної ідентичності. І що зробив Дрезден за другий етап свого відновлення? Там було два етапи. Вони просто відновили, по суті, так як варшавці, всі ці, за фотографіями, за схемами, відновили всі ті пам'ятки, які дорогі їхньому серцю, які про їхню ідентичність. Ось ми бачимо з вами два абсолютно різних підходи в роботі з пам'ятками архітектури. Але Дрезден таки прийшов до цього повного відновлення.
тому що містяни відчували в цьому потребу. Є інші кейси, такі ж самоулюблені, але зі знаком мінус. Угу. І теж дуже важливо їх вивчати. Наприклад, кейс Бейруту – це не Друга світова війна, але ми знаємо дві жахливі громадянська війна, яка відбулася в Лівії, і ми знаємо, в Бейруті відбулось масштабне просто в порту вибух аміаку, і теж руйнування були надзвичайно, надзвичайно важкі. Так яким шляхом пішов Бейрут? Вони створили мегакорпорацію, в ту мегакорпорацію була купа мільярдів доларів, і вони відновили проекти, які їм здавалося, тобто вони пішли шляхом будівництва знакових якихось проектів і відновлювали те, що на їх думку цієї мегакорпорації, там і корупція, перетиналася. Вони відновили великі офісні будівлі, побудували якісь об'єкти, які зараз пустують. Тобто, насправді, кейс Бейруту є показовим тим, як нам не потрібно робити. Це якраз про питання того, коли вирішується, яким бути місту десь наверху, а не самими містянами. Угу. Це дуже-дуже важливо розуміти. Також кейс Бейруту нам, я теж вважаю, потрібно вивчати. У нас також є дуже крутий кейс, всім раджу його подивитися. Це відбудова міста Крайстчерча після землетрусу в Новій Зеландії. Чим цей кейс дуже цікавий? Тим, що там уже він відбувся нещодавно, і там застосовувалися уже сучасні підходи. БІМ-моделювання, тобто там сучасні інструменти застосовувалися в моделюванні того, якою же має бути відбудова у цього міста. І що теж дуже цікаво, вони для себе обрали, знаєте, який принцип місцеві органи влади. До них прийшла велика кількість корпорацій, які сказали, проте ми готові вам дати велику суму коштів, давайте відбудовувати, давайте будувати. Знаєте, що сказала місцева влада? Вона сказала, ні, стоп, ми маємо вирішити і порадитися з мешканцем, що ми хочемо. Угу. І це головне. І це головне. І почали вони свою відбудову разом з Яном Гейлом, його архітектурним бюро, вони почали вздовж річки. Тобто вони вирішили, що для них зараз дуже важливо створити такий спільний загальний простір, куди будуть збиратися мешканці, відпочивати, спілкуватися, обговорювати питання подальшої відбудови їхнього міста. Тобто ви бачите, кейсів прям дуже-дуже багато. І уроків, які ми можемо з них взяти, дуже-дуже багато. Ну, я бачу, що головний урок все ж таки до залучення громадян саме у створення цього рішення. Наталя, давайте все ж таки визначимось, хто ж такі головні стейкхолдери у процесі відбудови? Так, це дуже класне слово, і знову це слово до нас прийшло звідки? З проектного підходу. Угу. З проджект-менеджменту стейкхолдерс, це перекладається як зацікавлена особа, і тут я таке невеличке зроблю застереження. Якщо ми говоримо про проджект-менеджмент, про правильний проджект-менеджмент, то немає такого поняття, як головні стейкхолдери. Хороший проджект-менеджер має опрацювати абсолютно весь перелік стейкхолдерів. Угу. Так. От давайте я зараз теж, можливо, так, для багатьох відкрию. Хоч трошки. Тобто стейкхолдери, зацікавлені особи, ми, знаєте, в позитивному дуже часто ключі їх розглядаємо. А насправді одним з найбільших стейкхолдерів, тільки зі знаком мінус негативним, відбудови України є, як не дивно, Росія. Тому що Росія що? Ну, санкції нам треба. Не зацікавлена, не зацікавлена в нашій відбудові. Вона буде робити максимально бомблячі наші міста, тобто вплив. Тобто зацікавлені сторони – це всі ті особи, які впливають, мають суттєвий, іноді не суттєвий, але ну, суттєвий так, вплив на проект. Тому коли ми говоримо про стейкхолдерів, то хороший проджект-менеджер має мати нескінченний просто перелік цих стейкхолдерів, їх ідентифікувати, проаналізувати і вибрати стратегію роботи з кожним зі стейкхолдерів. І коли ми говоримо про відбудову, то такий стейкхолдер, як Росія, обов'язково має бути в нашому переліку, просто на різних. І ми маємо максимально робити, щоб мінімізувати. Ми не можемо його усунути, але ми маємо мінімізувати його вплив. І оця робота зі стейкхолдерами якраз і полягає, це, знаєте, як мистецтво таке певне, що в деяких випадках тобі потрібно його максимально залучити, і ти стратегію передбачаєш. От давайте візьмемо про донорів. Да? Ми зараз пройдемось по категоріям групам. Але давайте, що цікавить донорів наших? Їх цікавить
прозорість. Ми знаємо, що їх цікавить. І ми маємо при роботі з ними їм давати те, що їх цікавить. Ось суть роботи зі стейкхолдерами. З позитивному ключі. В негативному ключі ми маємо максимально усунути повністю не можемо, але мінімізувати оцей вплив і ризик. Що це для нас означає? Що нам потрібно, наприклад, більше систем ППО для того, щоб захистити. Можна було б говорити про відкриття якихось аеропортів. Тобто, але ми маємо з цим працювати. Отже, стейкхолдери, хороший проджект-менеджер аналізує їх усіх, визначає їх рівень. Просто він при стратегії рівень впливу, просто визначає, коли він, на якому етапі буде з ними працювати, да, і як він буде працювати. А на мою думку, про що б я б хотіла би поговорити? Я би хотіла би поговорити про такого важливого стейкхолдера, як мешканці міст. О, насправді, так. Чим цей стейкхолдер? По-перше, так, з ним ніхто не працює зараз. І він не знає, що робити. І він, да, не знає, що він стейкхолдер. Він не знає, як він може сюди залучитися. Як він може, і знаєте, вплинути? Що найгірше, да, в цій ситуації, що цей стейкхолдер, коли процеси відбудови будуть іти не таким чином, яким відповідає його очікуванням, цей стейкхолдер збере речі і поїде. Оце чітко потрібно усвідомлювати. Тобто, начебто нам простіше зараз громадян виключати з наших усіх процесів, оце теж робота зі стейкхолдером, але в якийсь момент, знаєте, такий відповідальний, цей стейкхолдер просто збере свої речі і поїде працювати в Європу. Це дуже-дуже такий важливий момент. Тому, коли ми говоримо про проджект-менеджмент і роботу зі стейкхолдерами, ми маємо всіх їх описати. Це критично важливо. А також я хотіла би ще сказати про такого стейкхолдера, якому теж не приділяється велика увага в нашій державі, на жаль. Тобто мешканці, ми вже сказали, стейкхолдерами є і органи місцевого самоврядування, і органи державної влади, і донори, і інвестори. Але є ще одна група стейкхолдерів, які не приділяється увага. Це приватний бізнес. Приватний бізнес як український, так і приватний бізнес закордонний. Давайте, що потрібно цьому стейкхолдеру в процесі відбудови? Йому потрібно? Ну що, працювати? Працювати. Йому потрібно, так, щоб йому не заважали, йому потрібно режим максимального економічного сприяння, йому потрібне елементарне право захисту власності в суді. І тому без судової реформи, бачите, от начебто все, як все тісно пов'язано, цей стейкхолдер теж збере речі і не поїде. Зайде просто. Тобто він якби опціонально є, але не працюючи в цьому напрямку, не відбудеться. Угу. Отже, робота зі стейкхолдерами – це складна системна робота, яка має відбуватися згідно методології. Оце дуже-дуже важливо розуміти. І вони є, ці методології. Розумієте? В проєктних різних підходах і фреймворках. Давайте про позитив все ж таки на ринку відбудови. Він такий є чи нема? Я так два слова скажу, що Міністерство розвитку громад інтеграції розробило інструмент до залучення саме громадян до процесу відбудови. Це електронний модуль EDEM, який буде інтегровано у свою у цифрову систему управління відбудовою DREAM. Там треба зареєструватись, ну, як у дії, і можна вносити там пропозиції, голосувати, ну, приймати активну участь у житті своєї місцевості. Прокоментуйте, будь ласка, Наталія, які перспективи у цифровому інструменті DREAM та EDEM? Отже, давайте так, давайте почнемо з EDEM. Я вивчила цю систему виключно на сайті, не є учаснику, тобто не подавала там ніяких ініціатив, тому таке мене знання про це таке доволі обмежене, але моя думка полягає в тому, що це круто і класно мати такий цифровий інструмент. Але що тут дуже важливо? Що дуже важливо? Тут постійно, тут потрібно рухатися в розробці цього інструмента, використовуючи таку методологію ітераційну. Тобто нам постійно потрібно збирати інформацію, щоб цей інструмент по-справжньому запрацював, постійно збирати інформацію, чи ефективний він станом на зараз. Тобто не вдосконалювати його до безкінечності, а дивитися, працює, не працює, що потрібно змінити, змінюємо. Тобто кожен раз потрібно проводити такий чекап, звірку того, чи реєструються там громадяни, чи подають вони туди проекти, які... Тому що там написано, що там можна внести пропозиції, не просто проголосувати, а вже це те, про що але ми яка з вами форма говорили. Цих пропозицій, чи зручно це, чи незручно. Тобто інструмент класний для початку, як для початку стартовий класний, але все залежить від того, як ми далі будемо з ним працювати. І тут потрібно, ну, рухатися дуже ітераційно. Що стосується системи DREAM, да? Що стосується системи DREAM, то тут це теж позитивно.
позитив, але з чим я якби не згодна, да, в назві цього інструменту присутнє, що це цифрова екосистема для підзвітного управління відбудовою. Я з цим не згодна, тому що я вважаю, що Dream як діджитал-інструмент дуже корисний. Він є, по суті, візуалізацією того, що відбувається у нас процесами відбудови. Тільки візуалізацію. Це, по суті, така класна інфографіка активна, але це не механізм управління. Чому? Тому що в ньому немає, якщо ми будемо говорити з точки зору проджект-менеджмента, можливості і функціоналу управляти термінами і вартістю. Ага. Головне. Тобто, в чому суть? Тобто, є інші інструменти, які використовуються в професійному проджект-менеджменті. Що значить управління вартістю? Це значить, що ви розкладаєте всі роботи на етапи, взаємопов'язуєте між собою. Якщо у вас збивається якийсь етап, то система у вас перераховує відповідності до всіх залежностей, повністю вам перераховує графік. Що відбувається в Dream? В Dream інформація заноситься вручну. З громад, розумієте, вона внизу процеси управління, вони не автоматизовані. Тобто там інформація може бути коректною, може бути актуальною, може бути неактуальною. Угу. Тобто це візуалізатор, це класно, це круто, я вітаю команду, це дуже потрібний інструмент в роботі з донором, але це точно не управління. Угу. Ну що ж, ну вже непогано, ви знаєте, це позитивна тенденція. Дякую вам дуже, Наталя, за цікаву нашу бесіду. Слухачам нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була директорка школи управління будівельними проектами ProPM Construction Наталія Присухіна. Дякую вам дуже. Дякую за увагу, до зустрічі. Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на Радіо Київ 98 FM. Переможемо! Відбудуємо!